Знай свої права. В Івано-Франківську презентували інформаційну брошуру під назвою «Пам'ятка учасника АТО». Над нею працювали юристи-волонтери спільно з фахівцями Міністерства оборони України, Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО, а також Генерального штабу Збройних сил України. Інструкції про власні права, як їх реалізувати, інформація про пільги, переліки необхідних документів та зразки їх заповнення та багато іншого корисного – усе міститься у пам'ятці учасника АТО. На Прикарпатті вже понад 6 тисяч осіб пройшли службу у зоні АТО. Причому багато з них ніколи раніше не служили в армії, не мали розуміння, що таке військова служба. Відтак ця брошура допоможе вирішити чимало питань. Повертаються вже додому, але повертаються вже додому в іншому статусі. Тобто вони отримали статус учасника бойових дій. На жаль, є такі, що отримали родини наші члена сім'ї загиблого посвідчення, отримали, на жаль, інваліда війни, отримали учасника війни. І от саме вони зараз, повернувся сюди, починають стикатися з тими законами, які, можливо, в мирному житті вони ніколи не цікавились, їм вони не потрібні були. Це мав би стати посібник, який би проходив весь шлях життя військовослужбовця, починаючи від його мобілізації до його демобілізації, потім користування пільгами, які передбачені законом. Тут все передбачено. Чому вона унікальна? Тому що вона дає можливість побачити цілу картину. От коли отакий посібник чи про існування такого посібника буде знати кожен військовослужбовець, який приймається на військову службу, повірте, багато питань просто відпадуть. Згідно із законодавством, учасники АТО мають чимало пільг. Утім, не всі вдається реалізувати, кажуть у департаменті соцполітики. І додають, потрібно змінювати систему пільг. Пільг, насправді, якщо бути відвертим, пільг забагато. І ні в одній країні світу немає стільки пільг, скільки у нас. Тому роботу з пільгами ведеться, як буквально на минулому тижні це обговорювали з міністром, значить, буде впорядкована кількість пільг, але це жодним разом не має вплинути на те, що заслуговують і повинні отримати учасники ветерани війни. Пам'ятка корисна для всіх, не лише для учасників АТО, але і для тих, хто хоче проходити військову службу за контрактом. Тут чітко прописана відповідальність як командування, так і військовослужбовців. Якщо в 2014 році, може, таке було, що не доводили військовослужбовцям, кримінальну, адміністративну, дисциплінарну, що є відповідальність. На сьогоднішній день, от Саша Косіровський, можна сказати, що в 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді, приходить, що починається шукування? Доводить до відома статті кримінального кодексу, адміністративного, за порушення, за вживання спиртних напоїв, що є штрафи, є вас за самовільне залишення військової частини. Брошура містить 168 сторінок і поки видана невеликим тиражем. Пам'ятка також є в електронному вигляді у мережі інтернет. Зокрема, з нею можна ознайомитися на сайті юридичної сотні. Також книга буде у всіх військоматах та у департаменті соцполітики.